а я закохана. Навіщо ти з'явився гість непроханий? В житті ще не була я так закохана, але мене ти відпустив. Я шукала все життя любов, я гадала, що її знайшла. Я не думала, що зможу закохатись знов. Ти вірвався в моє життя, душу підігрів своїм теплом. Я не думала, що зможу закохатись знов. Як мені дивитися їй в очі, якщо я з тобою бути хочу, а я